Alex Toronto. Самотня. Вау! Вау, які кінці! Поділіться вашими враженнями після сьогоднішнього вашого виступу. Які емоції? Як вам публіка? Публіка, як вам сьогоднішній концерт? Тут зовсім мало зібралося публіки, бо ми сказали, що ми вже їдемо геть, і вони всі пішли нас зустрічати там, де машина буде їхати. Але сьогодні був неймовірний вечір. Ми дуже вдячні організаторам Blur Festival, всій команді, яка працювала над цим фестивалем, яка працює вже 28 років над ним. Тому що це люди, які творять українську культуру і українську ідентичність за кордоном, власне, в Канаді. Ми сюди приїхали як додому, і нам дуже приємно, що тут всі люди розуміють цінність говорити українською мовою, співати українські пісні і бути українцем. Тут бути українцем дуже престижно, і для нас це велика радість розділити цей вечір з цим людьми. Ваші мрії, натхнення, загалом задуми, всі здійснилися. О, ти знаєш, сьогодні? Ми у 22-му році заказували, що ми по-любому маємо більше приїхати в Канаду. Так, ви приїхали. Ви мені подарили прям носки на сцені, це перший раз. На кабріолеті ми покатали. На кабріолеті ми їхали. Що там? Сенатором. Прийшла тут зйомка, вставай. Наша магічна солістка Лова. Це, до речі, вона замовляла Канаду, вона казала, ми хочемо поїхати, я хочу поїхати в Канаду там виступити. Ми сказали, окей, давайте відкриємо візи. І, до речі, ми відкрили візи в 22-му році просто куаед. І це, знаєш, то, що зробила Канада для України, давши притулок багатьом сім'ям, давши допомогу, зробивши в'їзд в Канаду дуже спрощеним, це зробило, що ми сьогодні тут теж. Чому для вас саме Канада? Ви така була моя мрія. Хотіла побачити Ніагару і хотіла приїхати з пацанами саме на концерт. Не просто Канада, а так, знаєте, з концертом. Просто. Так собі придумала і так собі маю. Все. Все справдилось, як ви очікували? Так, я пишу собі так в щоденничку, так перед Новим роком, перед днем народженням мрії. І потім викреслюю те, що збулось. От прийду додому, викреслю Канаду, Ніагару. Супер. І скажіть наостанок ваші побажання українській публіці. Бажаємо щастя, здоров'я, найкращого. Серйозно, серйозно. Бро, це дуже завжди каверзне питання. І, ну, скажіть ваші побажання українській публіці. Ну, знаєте, більшість бажає, не знаю, там, єднання, але вони продемонстрували це єднання. Ну, по-перше, зараз всі українці хочуть тільки одного. Перемоги нашій країні і щоб наші солдати вернулися здоровими додому і живими. Абсолютно. Ми всі працюємо на одну ціль. Всі ми, кожен українець в кожному куточку світу ігнорує будь-які труднощі життя, тому що розуміє, що є один великий виклик, і ми повинні бути разом, щоб йому протистояти, щоб його перемогти. Цей виклик – це наш ворог. Росія, яка була завжди нашим ворогом, починаючи з розподілу Київської Русі. Це були
варвари, які хотіли захопити нашу столицю, які хотіли захопити нашу державу, підкорити собі. І вони це роблять дотепер. І ми повинні, всі українці, виховувати наших дітей в контексті, що Росія – це ворог назавжди. Вони ніколи не були нам братами, ніколи не будуть нам братами і друзями. Це наші вороги, ми повинні знати, що це вороги. Набивайте, хлопці, хріси, набивайте, будь-кому.